Спортивні ігри серед студентів вишів з бадмінтону відбулись у стінах СКНАУ. Незважаючи на дуже низьку температуру в приміщенні, студенти показували високі результати та активно боролись за перше місце. Адже переможці представлятимуть Слов'янськ на обласній спартакіаді. Цим змаганням ще передуватиме проміжна гра серед навчальних закладів регіону. Обласна спартакіада в цьому році вже 14-та буде проходити, де участвують 8 регіонів. Донецька область розбита на 8 регіонів. У нас в регіоні Константиновський аграрний, Дружковський два технікуми, Краматорський три, Ліманський коледж медицинський і Слов'янський КУС наш. У 2011 році наші студенти вибороли першість в області. Цього року обіцяють не знижувати результатів. Усього участь взяло 6 команд. Кожна складається з 3 учасників – 2 хлопця і дівчина. Прийшов вчитися в хіміко-механічний технікум, там це як основний вид, мене він заінтересував. Я почав грати в нього з 2-го курсу, більш-менш. Ну, мені, в общем, гра подобалася. Вона дуже подвижна, дуже добре розвиває всі групи мишць. Но для мене це як общая фізпідготовка, тому що це мій не основний вид, я займаюся в основному легкою атлетикою. Тактично думати, не просто бездумно відбивати валан, продумувати. Ну, і для цього существують тренування, на яких ми зарані розраховуємо свою груп, рассчитываем все ходы. Перше місце посіла команда Слов'янського хіміко-механічного технікуму. Ми вітаємо переможців і бажаємо успіхів в подальших змаганнях.